Очевидно, що з самого початку ми розуміли, що ми мусимо рятувати людей. І не тільки говорити про любов, правда? Не тільки, скажімо так, проголошувати гарні слова, але їх реально втілювати в нашому житті, в наших конкретних вчинках. Тому ось в перші хвилини, скажімо, коли почали бомби падати і ракети, зокрема на Київ, то якось так спонтанно, інстинктивно ми почали рятувати людей. Ми відкрили наш собор і його підземелля як бомбосховище, яке, до речі, користувалося великим попитом, тому що, будуючи собор, ми ніколи не думали, що ми будуємо бомбосховище, але там дійсно було кілька входів, кілька виходів там, і була можливість, скажімо, харчуватися і так далі. Тобто десь саме планування цих підземель, воно десь відповідало тим вимогам, які існують перед бомбосховищами сьогодні у Києві, і таких місць, ну, навіть тут, в нашому районі, нема забагато. Були такі дні, коли там у нас ночувало близько 500 людей. Деякі люди, зокрема старшого віку, прямо мешкали там, бо їм важко було далеко ходити, зокрема по сходах, підійматися там на якийсь 9-й чи 10-й поверх. Тому вони залишалися, як була можливість, просто виходили на вулицю, щоб побути на свіжому повітрі, але жили там. Наше бомбосховище теж спонтанно перетворилося і на дитячий садок, і на зоопарк. Там були всі види домашніх тварин, і котики, і песики, і хом'ячки, і попугаї, і рибки. Тобто люди з собою принесли тих живих істот, які вважали навіть майже членами своєї родини.